Віа Кручіс. Хресна дорога. Якоб Кручек, ОП. Католицький вісник. Тиждень страстей Господніх, у який ми входимо, є саме тим часом, коли неможливо не помолитися однією з найважливіших християнських молитов – хресною дорогою, аби бути з ним в його найважчі години. Стояння перше. Господь Ісус, приречений на смерть. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Чи завжди я стаю по стороні Ісуса? Часом легше вибрати Вараву, адже Він харизматичний вождь, а крім того, за Нього публічна думка. Здається, що краще бути з більшістю і мати участь у перемозі, попри те, що це лише мить захвату. З Ісусом можна стати відкиненим поза межі нібито правдивого життя. Вибір належить мені. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння друге. Господь Ісус, бере хрест. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Здавалося б, що без Христа усе було б легше і простіше. Чи немає іншої дороги? Для багатьох відповідь буде скандальною. Немає. Немає іншої дороги до Бога. Немає іншої дороги до свободи. Хрест – це дорога не успіху, а довіри та вірності. Стати на дорогу Христа означає довіритись тому, що любов має сенс. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння третє. Перше падіння Господа Ісуса під хрестом. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Ми не любимо визнавати свої слабкості. Кожний хоче бути сильним. Поразка є приниженням. Кожне падіння засоромлює. Господь Ісус приходить до нас дорогою покори та приниження, показуючи, що Бог не боїться слабкості. Він не сідає за стіл із переможцями. Він приходить до столу слабких і грішних. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння четверте. Господь Ісус зустрічає свою матір. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Під час випробування приятелі втекли. Залишилася тільки мати. Зустріч із матір'ю є зустрічю з любов'ю. Не потрібно жестів і слів, вистачить присутності. Мовчання стає співчуттям і солідарністю. Погляд, сповнений любові та розуміння, дозволяє йти далі. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння п'яте. Симон із Киренеї допомагає Ісусові нести хрест. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Симона примусили чинити добро. Він мав свою дорогу додому та історію життя, а тим часом його примусили взяти участь в іншій дорозі, в іншій історії.
став помічником Бога. Відтоді починається для нього нова дорога та нова історія. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння шосте. Вероніка обтирає лице Ісуса. Поклоняємось тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Вероніка в обличчі засудженого побачила обличчя Бога. У світі холодної калькуляції та панування Вероніка вчить нас чутливості. Серцем можна побачити більше. Тільки шкода, що так часто огортає його плащ байдужості. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння сьоме. Господь Ісус падає під хрестом вдруге. Поклоняємось тобі, Господу Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Провини, бо мої я знаю, і гріх мій завжди переді мною. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння восьме. Господь Ісус зустрічає жінок, що плачуть. Поклоняємось тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Ми потребуємо справжніх сліз, а не тільки зовнішнього співчуття і зворушення. Потребуємо сліз, які розбивають серця та провадять до навернення. Потребуємо зворушення, джерелом якого є любов, вільна від лицемірства і удавання. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння дев'яте. Господь Ісус падає втретє під хрестом. Поклоняємось тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Приходять у житті такі хвилини, коли не видно далі дороги, видається, що все скінчилося. Сатана намагається відібрати надію. Скільки разів не вдавалося, то й цього разу не вийде. Коли не бачимо більше світла, посеред пітьми чується шепіт змученого Ісуса. «Я з тобою». В ньому, а не в собі, знайдемо сили підвестися і йти далі. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння десяте. З Ісуса знімають одяг. Поклоняємось тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Гідність перебуває в нас. Людину можна оголити, позбавити її доброго імені, але неможливо відібрати її гідність. Бо та закорінена глибоко в серці, яке є святиною Бога. Можна зневажити людське тіло, але неможливо принизити серце. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння одинадцяте. Господь Ісус прибитий до хреста. Поклоняємось тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо тебе, бо ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Римські солдати не знають, що роблять, бо виконують накази. Вони не думають про Бога. Ісус молиться за них.
молиться також і за нас, які так часто не усвідомлюємо поваги до власного життя та відповідальності за свій вибір та рішення. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 12. Господь Ісус вмирає на хресті. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Людина не хоче вмирати, але смерть є неминучим кінцем земного паломництва. Майже завжди вона приходить зарано. Стільки ще недокінчених розмов, незроблених справ, нереалізованих планів. Смерть Ісуса така, як інші, але водночас інакша. Вона є смертю смерті та джерелом життя. Ісус не помер, щоби померти. Він помер, щоби дати нам нове життя. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 13. Тіло Ісуса знято з Христа. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Для Марії тіло Ісуса, зняте з Христа, є реліквією. Вона приймає його з вірою та любов'ю. Марія бере участь у любові та жертві Сина. Запрошує, щоби ми прийняли розіп'яту любов і дар спасіння. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Стояння 14. Тіло Ісуса покладено до гробу. Поклоняємось Тобі, Господи Ісусе Христе, і величаємо Тебе, бо Ти через свій хрест і страждання відкупив світ. Господь Бог створив для нас сад, повний життя і вільний від гробів. Гріб з'явився в саду через гріх. Тіло Ісуса покладене в гробі, немов пшениця, яка умирає, щоби народити нове життя. Гріб наново стане садом. Ми не знайдемо в ньому смерті, тільки життя. Ти, що за нас терпів рани, Ісусе Христе, змилуйся над нами. Амінь.